Життя лиш мить, яка триває вічність. Тримай в долонях чисте джерело і збережи цю неповторну дійсність. І озираючись, залиш своє тепло. В далекому 2006 році розпочалася історія гуртка школи лідера Палацу дітей та молоді. І, напевно, в ті ж самі часи був написаний оцей вірш, рядки з якого я вам прочитала. Це стало своєрідним кредом всіх учасників нашої школи лідера, всіх випускників, ну, напевно, правилами життя. Близько 60 випускників школи лідера вступили вже в бурхливе життя. Серед них є юристи, педагоги, медичні працівники, є військові. Але вони всі успішні. Успішність їх полягає в тому, що вони знайшли себе, змогли самореалізуватися в житті. Я вчила їх розвивати свої здібності, я вчила їх любити те, чим вони займаються. Я вчила їх бути самодостатніми, я вчила їх довіряти собі і довіряти іншим. Я вчила їх захищати тих, хто поруч, і ніколи не здаватися перед перешкодами. Я не розділяю людей розумні, нерозумні. Є людина просто, яка себе ще не знайшла в цьому світі. Просто не знайшла. А щоб знайти, оце потрібна школа лідера. Я з 6 років відвідую різні гуртки Палацу дітей та молоді, починаючи з гуртка «Гра на бандурі», «Естрадний спів», а також школа лідера. Кожне заняття у різних гуртках щось залишають для кожної дитини, особисто для мене. Це якісь нові знання, розмови, які надихають, які позитивно впливають. Школа лідера дала мені багато, що перш за все це, мабуть, поштовх до самостійності і вміння виходити з нестандартних ситуацій. Ми отримували постійно якісь завдання, мали невеличкі терміни для того, щоб виконати свою роботу, виконати її гарно, творчо, незвичайно. От, мабуть, нестандартне мислення, ось це дійсно дало мені школа лідера. Значить, ми займаємося два рази в тиждень, ну, дві групи в мене, два рази на тиждень. Середа – неділя і п'ятниця – неділя. То на 16:00 в Палаці дітей та молоді, тому що діти приходять зі школи, їм треба ще перекусити і приходять сюди. Вік школи лідера, це повинні бути діти з 14 років до 18, але зараз вже до 21 року, але батьки просяться і приводять дітей 4-5 класу. Вони приводять, щоб я їм підняла самооцінку. Тому якщо вони чомусь навчаються, то вони навчаються в мене 10 років. Це безкоштовно, тому що всі знають, але чогось є страх. Люди, напевно, що школа лідера, що будуть навчати. Так от лекції я не читаю. Діти, буває, приходять, я їм кажу, який конкурс, і вперед. Хто вміє танцювати, читати, танцювати, вірші читати, вміє, хоче, це не обов'язково, ми можемо навчити. Головне – бажання. Бажання розвиватися. Я б, наприклад, порадила школу лідера, бо він так настільки універсальний, він розвиває тебе з будь-якої сторони, яка у тебе є. Твої сильні сторони просто моментально розкриваються. Ти вмієш танцювати, приходиш сюди, ти вчиш танцювати інших, ти покращуєш свої навички, ти можеш співати. Ти покращиш свої навички, тобі дають можливість вийти в люди, продемонструвати, що ти вмієш. Ти приходиш і думаєш, що не вмієш нічого, а через тиждень ти вже розумієш, що ти і актор, і співак, і танцюрист, і чудовий ведучий. Назву тільки проекти, які ми реалізували, які наші авторські, які ініціювали члени школи лідери. Це марш миру, це організація екскурсій для дітей початкових і середньої ланки. Це екскурсії по пам'яткам історії Другої світової війни, ну і події, які зараз відбуваються, це ООС. Це проєкт «Разом зробимо світ кращим». Ми садили дерева, ми садили ліс, ми брали участь в міській акції проти загрязнення річок Хомори і Случ. Це наша така активна життєва позиція. Я вчу дітей бути патріотами,
світу, в якому вони живуть, і головне ніколи не бути байдужими. Тільки діти і молодь можуть змінити цей світ. Крім цих проєктів, це проєкти «Миколай крокує планетою», вже понад 5 років. Ми ініціювали концертні програми, робили акцію «Поділись своїм теплом», збирали солодкі подарунки, збирали речі для дітей школи-інтернату і для дітей будинку дитини. Один із проєктів – це екологічна стежка «Перлина з Вягільщини», куди наші діти біля річки Смолка слідкували за збереженням джерел, прибирали річку Смолка протягом 10 років, до речі. Соціальний проєкт «Театр Форум». Форум-театр запам'ятався найбільше. Перш за все, ми ставили його не лише для міських наших дітей і дорослих, ми його на обласному з'їзді також ставили і ставили його для наших педагогів, організаторів і директорів шкіл усього міста. І тоді також було дуже цікаво поспілкуватись, бо зазвичай працювали більше зі своїми однолітками, можливо, також школярами і молодими людьми, а саме з форум-театром я мала змогу попрацювати тоді з викладачами, з шкіл, з дорослими людьми, і можна також зблизитись і з дорослими, і спілкуватися на рівні, бо в школі зазвичай такого спілкування немає. Є така певна дистанція між викладачем, що ось він вчитель, а ти учень. Тут набагато ближчі стосунки між керівниками гуртків і гуртківцями. Ми брали участь у міських, обласних, загальноукраїнських та міжнародних фестивалях, конкурсах, таборах. І, звісно, це залишає неповторні, радісні, приємні враження. Якщо брати міжнародний табір, то це був лише один – Криничка у Білорусі. Це був палаточне містечко, де ми самі собі варили їжу, здобували вогонь, кувалися з іноземними колегами, дітьми, їхніми викладачами. Це було круто та незабутньо. Білорусь – це, мабуть, дуже важливий проєкт в моєму житті. Ми захищали честь України. 11 чоловік кожного року, 11 представників молоді міста Новоград-Волинського захищали честь України на міжнародному форумі серед 300 учасників з Білорусі, Літви і Росії. 11 кубків. І серед них три кубка дружби дітей славянських народів. Саме головний кубок, саме велика, так почесне наше визнання на міжнародному рівні. Це було дуже важко, дуже нелегко. Я не буду розказувати, як добиратись було, як там в палатках, коли мінус один влітку. 10 років ми були учасниками цього табору. І за ці 10 років ми отримали 400 дипломів. Я отримала медаль як міжнародний волонтер Гомільського фонду міра і кращий керівник делегації. Це коли міжнародні фестивалі, де збираються не одна команда України, а міжнародні команди, діти знаходять друзів. Насамперед, це дружба. Коли діти, як кажуть на російській мові, варяться в этом соку, і коли вони з ентузіазмом прокидаються в 6 ранку, тому що всім треба вже варити їсти, а в 8 вже лінійка. Коли 12 дискотека, і зранку треба вставати, і коли ми піднімаємо прапор України, це, мабуть, саме важливе, що відбувається в їх житті. Тому що коли вони приїжджають сюди, на рідну землю, 3 дні вони сплять і відмиваються, як вони кажуть. Потім кажуть, вони її не поїхали знову. Адже діти їздять непрості, вони не звикли до такого життя. Але цей дух, це творчість, це натхнення, це попадаєш в інший світ. Саме завдяки школі лідера я мала змогу брати участь у величезній кількості заходів, загальноміських заходів, саме Палацу дітей та молоді, навіть міжнародних заходів. Наприклад, той самий табір міжнародний, Криничка. Також ця змога була у мене саме завдяки школі лідера і Палацу дітей та молоді. І так я змогла дійсно напрацювати, отримати навички, отримати підтвердження і дипломи, що я дійсно брала в цьому участь.
І завдяки цьому змогла отримати стипендію міського голови. Мені дуже хочеться, щоб діти, які пройшли навчання і, скажімо, життя і виховання в школі лідера, були відповідальні за свої вчинки, за свої слова, за свої справи, щоб вони були милосердними, щоб у них був такий стержень душі, знаєте, якщо вони йдуть до своїх цілей, щоб вони завжди, як кажуть, доходили, щоб у них були правильні ці цілі. Дуже хочеться, щоб вони були справжніми і завжди справжніми. Спогадів залишається більше емоцій, те, що я переживала, те, що робила саме я, і багато от нас тих заходів вже постиралися з голови. Але я пам'ятаю, як ми згуртовувались, як ми репетирували ці всі танці, наші флешмоби, як приходили інші учні, ми їм показували. І за 20 хвилин ми вже виходили з готовим танцем і танцювали величезною кількістю людей, там 40, тих, як ми завчасно там заготовлювали для всіх якісь невеличкі подарунки, там брошечки чи фенічки з українською символікою. Пам'ятаю, як ми вивчали різну інформацію про наші пам'ятки і пам'ятники міста, коли проводили невеличку екскурсію для всіх. От, мабуть, звідси я запам'ятала навіть більше, ніж шкільних уроків історії. Бо тут дійсно ти заглиблюєшся в це, ти цим живеш. Спілкування з лідерами і мені дало путівку в життя, тому що самі найяскравіші моменти проходили тут, в стінах цього закладу, в стінах Палацу дітей та молоді. Крім того, я навчилася не тільки писати сценарії, тут ми відпочивали, я не тільки писала вірші, дослідницькі роботи, але й стала реп-виконавцем, володіла грою дебати, проводила квести, флешмоби. Крім того, мені дуже пощастило, я брала участь у роботі Всеукраїнського табору «Молода гвардія», міжнародного табору «Артек», це вже наша історія, табору в Севастополі, в Києві, де засідала Всеукраїнська рада старшокласників. Це був позачерговий збір лідерів учнівського самоврядування. Це все величезний досвід роботи. Я навчилася тут ніколи не падати духом, і завжди, який б настрій у мене не був, коли я зустрічаюся з дітьми, то це позитив. І завжди, коли ми зустрічаємося, я їм кажу, ви найкращі. І довіряю їм у всіх колективних справах. У 2014 році я брала участь у всеукраїнському конкурсі педагогічних працівників «Джерело творчості». Серед 150 претендентів в Києві мене нагородили дипломом 3-го ступеню в номінації «Кращий керівник гуртка». Дякую всім працівникам, тому що без колективу, напевно, не можна було досягти якихось успіхів. Особливо хочу подякувати батькам, тому що саме в школі лідера, це у колі друзів і інші всі заходи, всі суботники, всі акції, це батьки були у нас. Хочуть вони, не хочуть, але вони були тут з нами. Це робота трикутника.